Одна з найстаріших бібліотек Кропивницького святкує 123 роки з дня заснування. Це обласна бібліотека імені Чижевського. Була заснована ще за часів Єлисаветграду. Починалося з невеликої кількості фондів. Це було не більше 100 книг. Зрозуміло, що бібліотека не була безплатною. Тобто в бібліотеку приходили люди, які мали можливість і хотіли, щоб бібліотека ставала більшою, і вони вносили певні внески для того, щоб бібліотека розвивалася. У бібліотеці збереглася найперша та найстаріша книга, яку подарували книгозбірні на день її відкриття у 1899 році. Написана вона староросійською мовою, і деякі сторінки вже випадають, тому її бережуть як цінність. Сьогодні на честь дня народження показують відвідувачам. З такою пов'язана цікавою такою історією, що юнак-студент поспорив зі своєю там дівчиною, там з якою там дружив, Сонею, і програв їй парі. А парі заключалось в тому, що він трьохтомник Гнідіча «Історія іскусств» подарує бібліотеці. Так і вийшло. І на книзі залишилось такий надпис «Програний Соні Паріж». Оксана Ткаченко працює в бібліотеці 33 роки. Згадує, якою популярністю користувалася книгозбірня у перші роки її роботи. Такі аншлаги, коли вихідний день з відкриттям бібліотеки, вже понад 100 осіб раптом біжало по сходах, щоб отримати цей примірник, і стояла черга майже цілий день до кафедри. В деяких відділах черга стояла навіть в коридор. Не менш популярним заклад залишається і сьогодні. Наразі бібліотека налічує понад 12 відділів з книгами та тисячі примірників. Щодня сюди приходить близько 300 відвідувачів. І батьки з дітьми приходять до бібліотеки. Дуже популярно зараз сімейне читання. Традиційно звикли читати люди більш поважного віку, які беруть видання на відділі абонементу. Розвиває бібліотека і власну онлайн-платформу. На їх сайті можна послухати аудіокниги, подивитись віртуальні виставки та онлайн-трансляції заходів. За аналізом минулого року у нас було 327 таких прямих трансляцій наших цікавих заходів, переважно краєзнавчого характеру, оскільки ми вважаємо, що ми маємо популяризувати наш потенціал краєзнавчий. І ось ці стріми набрали понад 45 тисяч переглядів. Сьогодні бібліотека Чижевського – це сучасний мегакультурний центр. І не дивно, що привітати заклад з днем народження прийшла така кількість гостей. Марія Тарасенко, Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.